привет. Здесь у меня такой аккаунт, 29 уровень. Мелкий такой аккаунт. Ну, сейчас тут попробую пройти большой турнир. Ну и, конечно, будем нагибать у вызове. Именно в моем дивизионе был из 29 уровня. Сейчас подивимся. Как бачим, ребята уже попрокачивались на 50, 60, 40. Ну, вот, правда, есть и 26 уровень, який набрав 65 тисяч очков. Видно, що поставались такі, які не прокачувалися. Так, ну, почну зараз, подивимося, як взагалі буде получатися чи ні. В основному, як проходять цю схватку, всі прокачуються. І тоді ж, звісно, сложно виігрувати. Ну так, почнемо, зараз покажемо, що ми можемо поймати взагалі за рибину. Тобто, ловимо зразу мелку на 2000. І поки що ловити вже не будемо. Тепер витягнемо у самому кінці уже рибу. Тобто постараємося витягти більшу, чим у нього. 2700, ну і пробуємо. 2900. 3. Ну отаку попробуємо. Він витяг на 300. Ну, 3300 есть. Отлично. Так, ну, дальше я видео ускорю, то что это будет долгий процесс. Thank you.
Пройшов я большой турнір. Не думав, що буде так легко. Просто ні в кого не було риб взагалі. Ну просто інтересна ситуація у визові. Подивіться, 28 уровень. Пожалуйста, 4100 очков. Просто жесть. Зараз швидко подивимось на його аккаунт. 9000 риб поймано. Поєдинків 500. Ну понятно. Понятно. Сьома удочка, да, даже есть. Ну, він просто чисто играє для удовольствия на аккаунте. Не улучшає риб, не проходить дальше. Ну, ясно. Ну, я думаю, я поймаю, може, більшу, точніше. Точніше, постараюся упоймати. Улучшаємо. Так, шостий уровень. Єсть. Так, що це таке було прохождення на мелкому моєму аккаунті. Тут я, кстати, в рейтингу на 83-му місці. Ну все, всему удачи в цій акції і всім пока.